Людині потрібна людина. Фраза з культового фільму «Солярис» цього літа дуже актуальна серед киян. Відпустка на носі, а надійного товариша або ж попутника для відпустки мають далеко не всі. Знайти такого товариша туристам-одинакам уже давно і успішно допомагає мережа інтернет. Але перед тим слід вчасно зрозуміти, що час для відпочинку настав. Переставляється будильник, або ви опаздуєте на роботу, або вам надоїдає ваш маршрут, по якому ви їдете на роботу. Ви починаєте довше на роботі сидіти в соцсетях, або не виконуєте свою роботу. Це вже признак того, що ви переработали. А отже, пора у відпустку. Якщо для неї вам потрібне товариство, то пропозиції в інтернеті вдосталь. За запитом «Шукаю попутника» Google видасть вам кілька великих форумів туристичних агенцій, де користувачі щодня публікують по кількадесят нових запитів. Ищу попутчицу 20-25 лет на конец сентября. Мармарис, Турция. Вылет из Киева. Пишите в Viber. Обсудим все детали. Нужны адекватные молодые девушки для поездки в Одессу. Никто ни к чему не обязывает. Просто нужна хорошая компания. Отпуск с незнакомцем начинает становиться все более и более приемлемой частью отдыха очень многих украинок и украинцев. То есть во время работы, опять же, той же, во время сидения в соцсетях люди становятся без близких, оказывается, без партнеров, без реально знакомых людей. А поехать хочется. Якщо все ж наважились на такий відпочинок, не нехтуйте елементарною безпекою. Наприклад, говорити незнайомій людині про свій фінансовий статус буде зайвим. І навпаки, доречно згадати про те, що ваші рідні в курсі, де ви і з ким. А ще бажано оцінити адекватність попутника хоча б у телефонній розмові, бо якщо пошкодуєте на це свій час, то відпустку можете не провести, а протерпіти. А я ездила с женщиной, которая постоянно меня учила жить и давила на меня своими советами и громким голосом. Я ли дождалась окончания отдыха? Вот и думаю, стоит ли искать попутчиков? Лучше одной. Я ездила 10 лет назад с девочкой. Это просто ужасный отдых был. Приехали, вроде все ок. Потом она познакомилась с аниматором, и однажды я пришла, а моя кровать вся перевернута. После этого зареклась так отдыхать. Але головне правило такої відпустки – одразу, ще у листуванні або у телефонній розмові з майбутнім попутником, не соромлячись озвучити свої очікування, аби потім не було розчарувань. Чітко указуйте, хочете ли ви попутчика для секса, хочете ли ви попутчика для путешествий в гори, хочете ли ви просто не бути одному или не бути одной. Попри чимраз вищу популярність такого відпочинку, думки киян щодо нього розділилися. Їхати з незнайомою людиною я б не ризикнула. Мені кажется, для молодих людей це отличний такий варіант. І хорошо провести время, і бюджетно, і нові впечатлення сказати якісь. Мені просто є з ким поїхати, там є друзі, там чи є дівчина, там, то це не проблема. Якщо ти вже шукаєш з ким поїхати, бо там в тебе щось в житті йде не так. Відпустка з незнайомцем – безумовно авантюра, але якщо підійти до пошуку партнера правильно, то ви, напевне, чудово проведете час. Головне, знайте, більшість таких знайомств закінчуються разом з відпусткою, тож не забувайте і про старий перевірений варіант. Выйти из соцсетей и найти того человека, который вам будет близкий и, возможно, даже составит вам компанию дружбы или любви на всю жизнь.